Фетровий хендмейд проти радянських бурульок, ялинкових прикрас з кожним роком стає усе більше. Якщо раніше проблема була купити іграшку, то зараз проблема обрати м'які, скляні, пластикові та навіть живі. Що у тренді та які прикраси до душі дніпрянам сьогодні? Про еволюцію ялинкових іграшок розповімо у наступному сюжеті. Ялинка як символ Нового року вперше з'явилася у 18 столітті. Тоді її прикрашали виключно ласощами – цукерками, яблуками і горіхами. Скляні тваринки, ляльки та дзвіночки з'явилися згодом. Раритетні прикраси обожнює Крістіна. Тримає їх у старенькій валізі. От Снігурочка, пам'ятаю, як ми завжди з сестрою ставили возле ёлки. Це вата. Завжди в виді снігу було у нас на кончиках єлі. Дівчина й досі вбирає зелену красуню у скляні шишки та бурульки. Каже, ці іграшки нагадують їй про зимове диво. Раніше ми брали оріхи наші звичайні, грецькі, заворачували їх в фольгу. Все таке було блестяще, сверкало, відражало огні. А от Наталя вже давно прикрашає ялинку хендмейд іграшками із фетру. Їх дівчина робить разом із сином. В інтернеті дуже багато викроїв. Дуже багато варіантів всіх іграшок. Подарки, можна конфетку зробити, да, Саша? Так. От дитина підказує. Поки сама працює ножницями та голкою, чотирирічний Сашко набиває іграшку ватою і клеють оленям оченята й вушка. Окрім тварин, у Наталчиній колекції м'яких прикрас – рукавички, зірочки і навіть ялинки. На цьому зупинюватися не збираюсь. Тобто, в будь-якому випадку, ще хочеться зробити Діда Мороза, або якусь маленьку сову. Як такої моди на оздоблення ялинки немає, розповідає декоратор Анна. Зараз зелену прикрашають чим завгодно, але важливо знати міру. Головне не намішувати, не вішати все і одразу, доставати з чердака і намагатися украсити ялку новими ігрушками, старими ігрушками, робити якусь місіву, краще цього не робити. Найчастіше, розповідає декоратор, люди замовляють класичний стиль оформлення. Побільше гірлянд та куль – червоних, білих, золотих. Щось домашнє, затишне та просте. Ось такою ялинкою хочуть зустрічати Новий рік дніпряни. Головне, щоб були ігрушки не однакові. Разного розміру, великі, маленькі, зовсім крошки, которыми можна задати динаміку, скажімо так, великі внизу, чередувати їх. Сучасну ялинку і взагалі можна побачити з іграшками, але без хвої. Виготовлену із мотузок, дощечок та навіть пляшок. Буває таке, що чіпляють живі прикраси. Слышу шум, бой стекла. Прихожу, ялка лежить, і всі стеклянні ігрушки, які на ній були, вони всі розбились. У родині Марини троє домашніх улюбленців – кіт, пес та черепашка. Каже, зимові свята для них – це час для бешкетування. Тому господарі замінили справжню ялинку на штучно і відмовились від хлопавок та конфетті. Собака боїться, собака прячеться, і кот точно так же боїться. А коли на вулиці, то дуже треба внимательно держати за поводок, дуже сильно, тому що може убіжати. А ще пильнують, щоб новорічного декору ніхто не з'їв. Найнебезпечніший – дощик. Ласують ним здебільшого коти, від цього і страждають. Лікувати пухнастиків вкрай складно. 10% гинуть, розповідають у ветклініці. Как мы шторы нанизываем, да, на ниточку, грубо говоря, точно так же был нанизан на этот дождик кишечник. И в нескольких местах он был просто прорезан, перфорирован, и животное было очень тяжелое состояние. Не радять лікарі лишати без нагляду електричні гірлянди, адже можуть уразити чотирилапого струмом, якщо той їх гристиме. Это могут быть и заболевания желудка, и заболевания печени, и заболевания поджелудочной железы, всевозможные отравления. Якщо виникла така ситуація, тваринці необхідно дати сорбент і якомога швидше звернутися до ветеринара. Так вдасться і улюбленця врятувати, і настрій не зіпсувати. Адже прикрашати ялинку варто тільки у доброму гуморі, кажуть психологи. Тоді новорічне бажання обов'язково здійсниться. Стильного, а головне – безпечного Нового року вам бажають Оксана Багрій, Людмила Литвиненко, Євгенія Москалець та Олександр Довгань. Деталі підсумки.